Новый лик, же ступай на полик. И еще песни уже спевали. Тя набрыдла. Ну, давай. Дим Мороз скоро придет по дому принеса. Yes, давай. Швидше лико прикрашай. Вибирати до помі, вибри, і до сміх. Ой, тяга така цікава, і все кінчу буду справа. І тебе і батьків люблю, все, що треба, все зробити. Я все сама зробила, ось я нам прикрасила. Гізля, давай за це, новий рік вже наступає. Молодець, хвалю, сестричка, бачиш, справня чарівничка. Так, дід Мороз тепер сучасний,
нього навігатор є класний, та й Снігурка в нього крута. Дорога з навігатором знає вона. Друзі, я що, даремно прийшов? Я вірю, Петя, не буде новорічного шоу. Всі навігатори виведу з ладу, не дочекайтесь до шоколаду. Дід Мороз до вас не прийде, бо дороги не знайде. Я думаю, але таки мережу, не буде ніякого свята, кажу. Хто з вірусом в плані справу має, надовго це запам'ятає. Що, Ліненькі, що, притихли? Боїтеся, всі принишко. Правильно, сиді, всі тихо, щоб не було з вами лихо. Я вірус у Анакрай, плач, ховайся і втікай. Гадав, хто всім допомагає, наш сусід капітан літака. Скрізь літає, у відстань швидко всюди долає. Я без залюбки, але наш теж біда, без електроніки літа не зліта. Вірус потрапив, комп'ютер портовий, тому летіти літати готовий. Як нам бути? Що робити? Як Діда Мороза і Снігуроньку в нашу школу запросити? Може, можна щось зробити, як старим не може жити? Я підкажу, як ці віруси здолати, так, хто чарівну силу має. Зірка на небі, бачиш, як серце, тому що безмежно енергію має, вона все на добро перетворяється. Моя ти зіронька небесна, яка ти гарна і чудесна, віруси знищ, якщо можливо, тебе ми просимо красиво. Тебе ми благаємо, зійди Діду Морозу і Снігурці, шлях покажи. Я зірка, що світить у небі завжди, вказує шлях і вдень, і вночі. Рада з біді вам допомогти, якщо ви дещо пообіцяєте, діти. До мами і тата всім прислухатись, ніколи в комп'ютерні ігри не влаштуватись. Бо комп'ютер, планшет, телефон, гаджет, айфон чи смартфон – це не іграшка, не для розваг, для лінивих. А корисна штука для дітей хвитливих – інформацію дістати, щось корисного дізнатись. Обіцяємо, обіцяємо, близько справи, ми вже знаємо. А віруси комп'ютерні я перетворю, бути чемним і навчу.